Ще минулого листопада в Королівському інституті оборонних досліджень в Британії підготували звіт щодо того, яка техніка негайно потрібна Україні. Тамтешні експерти наполягали, нашим Збройним силам просто зараз потрібне саме шведські літаки «Гріпен», а не F-16. Мовляв, американські винищувачі – це радше на довготривалу перспективу для патрулювання українського неба вже після перемоги. F-16 мають не дуже міцну ходову частину. За дизайном це легкий бойовий літак. Він спроєктований для роботи з дуже довгих гладких злітних смуг. А для того, щоб утримувати свої повітряні сили, Україна зараз працює з доволі коротких, доволі жорстких полів з різних місцевостей. І не потрібно дуже багато обладнання наземної підтримки. Ми це називаємо легкий слід. F-16 не створений для такого, тож якщо би Україна почала створювати ці довгі злітні смуги, встановлювати наземне забезпечення для F-16 в Україні, тоді, якщо це буде робитися до припинення бойових дій, то Росія просто побачить ці приготування і почне бити по них ракетами великої дальності. Натомість «Гріпени» прості, дешеві в утриманні та якнайкраще підійдуть до наших умов. «Гріпен» був розроблений саме для таких операцій, які зараз виконують в Україні. Він спроєктований злітати з коротких жорстких литовищ, з різних злітних смуг, а все підтримуюче обладнання везуть на вантажівках з маленькими командами з утримання. Більшість членів цих команд можуть бути призовниками, тобто не потрібно буде багато натренованих заходом професіоналів, порівняно з американським F-16. Він має дуже добрий внутрішній електронний набір бойових дій, які спеціально розроблені, щоб боротися з російськими радарами управління польотів. Крім того, ці шведські літаки здатні брати участь в бойових діях на морі. І неабияк будуть на часі при звільненні Криму. У «Гріпена» є протикорабельні можливості, бо Швеція має гарну лінійку протикорабельних ракет і має таку потребу для себе. Цей літак може нести західну ракету дуже далекої дальності «Метеор». Вона європейська і значно дальшої дії, ніж американська «Амраам». Отже, він певною мірою ідеальний, і він дуже простий та дешевий в утриманні, в порівнянні з американським. Існує також значний флот у лізингу, їх використовують у кількох натівських країнах. В Чехії та Угорщині вони не володіють цими літаками, але мають їх у лізингу. У Шведському інституті оборони наголошують, F-16 у дечому навіть поступається «Гріпену». Я вважаю, що «Гріпен» краще за F-16, якщо ви маєте на увазі останню версію з електронними засобами протидії, тому що ця версія була розроблена пізніше за F-16, відтак вона новітніша. Втім, щодо застосування, щодо профілю місії, який я вважаю найбільш відповідним для України, а в короткотерміновому плані це протиповітряна оборона, ці дві моделі більш-менш рівні. Якщо у вас є значна кількість літаків, у вас більше шансів протистояти російській протиповітряній обороні. А також не сумніваються у перемозі України. З того, що ми всі бачили, Україна боротиметься, доки не переможе. Українська армія вже має успіх на фронті. Це все дуже важко, та ЗСУ мають всі можливості, аби досягти своїх цілей. Так, це буде складно і забере багато часу. Та Росії не зламати волі та спроможності української армії, а також підтримку українців своїх збройних сил. Україна переможе і звільнить всі свої міжнародно визнані території. Катерина Кравець, Світлана Чернецька, Владислав Політ, подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».